Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Тетяна Кир'янова. Сьогодні будемо говорити про паління електронних сигарет і засобів нагрівання, яке від сьогодні заборонено. Нагадую, наш ефір можна дивитись наживо на сторінці у Facebook у openTVmedia/відкритий. Сьогодні в гостях нашої студії виконуюча обов'язки начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Ліна Хоменко. Вітаю вас. Вітаю. Доброго дня. Пані Ліно, чи дійсно сьогодні, 11 липня, вступають в дію норми, за якими паління електронних сигарет і засобів нагрівання в громадських містах будуть заборонені? Давайте почнемо ще з того, що 11 липня ще 2022 року набули чинності норми Закону України про заходи щодо попередження та зменшення вживання тютюнових виробів та їх шкідливого впливу на здоров'я населення, якими передбачалась заборона щодо вживання пристроїв для нагрівання тютюнових виробів у визначених законом місцях на рівні з традиційними сигаретами, електронними сигаретами та кальянами. Також норми закону забороняли створення так званих курилок у приміщеннях підприємств усіх форм власності, також та давали повноваження органам місцевого самоврядування створювати додаткові вільні від куріння місця. Далі вже 11 липня 2023 року набули чинності наступні зміни. Забороняється реклама та стимулювання продажу тютюнових виробів, електронних сигарет, рідин, що використовуються в електронних сигаретах, пристроїв для нагрівання тютюну без його згоряння. Передбачена відповідальність за вживання пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння у громадських місцях за аналогією з традиційними сигаретами. А також заборонено виробництво, окрім виробництва для експорту, оптова роздрібна торгівля, імпорт на території України, сигарет, які містять смако-ароматичні добавки. Саме ці останні норми і набули чинності, набувають від сьогодні, від 11 липня 2024 року. Що передувало цим змінам? Так, от що спричинило введення цієї заборони, якими офіційними підставами це керується? Так. Тож, за даними глобального опитування молоді щодо вживання тютюну, в нашій країні кожна п'ята дитина, це віком від 13 до 15 років, вживає електронні сигарети, які продавалися у нас без вікових обмежень, без відповідних попереджень. Україна була єдиною країною Європи, у якої не був врегульований ринок електронних сигарет. А що стосується більш дорослого населення, то всупереч поширеному міфу щодо використання електронних сигарет перешкоджає, а не сприяє відмові від звичайних сигарет. Також основним способом створення ілюзії меншої шкоди було зазначення на пачках, сигаретних пачках, вмісту нікотину та смол. Оскільки вміст нікотину у виробах, більший вміст нікотину у виробах не значить більшої шкоди. Тобто менший вміст нікотину наносить таку ж шкоду для здоров'я, як і більший вміст нікотину у сигаретах. Далі дуже важливим є регулювання оформлення, візуального оформлення сигаретних пачок. Тобто дослідження підтверджують, що попередження про шкоду вживання тютюну на сигаретних пачках дійсно сприяє зниженню поширеності куріння. Тоді як стильна, гарно оформлена сигаретна пачка має протилежний ефект. Щодо тютюнових виробів із ароматизаторами.
то Європейський Союз заборонив продаж тютюнових виробів з ароматизаторами всіма, окрім ментолу, ще у 2019 році. А в 2019-му вже під заборону попав і ментол. Тим часом в Україні було це дозволено. Так, тим часом в Україні це було поширено, дозволено, так. Також, звичайно, в них заборонено продаж неповнолітнім. І придбати в них тютюнові вироби через інтернет неможливо. Є спеціальні місця торгівлі, де продаються сигарети, алкогольні напої, а не так, як в нашій країні, що можна замовити в інтернеті тютюнові вироби, їх привезуть додому через півгодини, а хто їх вже там отримає, взагалі ніхто не контролює. Так. Так. Тому закон 1978, який набув чинності ще влітку, норми закону набули чинності ще влітку 2023 року, вони ухвалені були Верховною Радою України ще наприкінці 2021 року. Створені вони були на основі рамкової конвенції Всесвітньої організації охорони здоров'я щодо боротьби з тютюном та директиви Європейського Союзу. Пані Ліно, що стосується місць для паління, у яких місцях це заборонено і чи є такі місця, в яких це дозволено? Так. Згідно з законом 1978 забороняється куріння, вживання, використання тютюнових виробів, предметів, пов'язаних з її вживанням, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, електронних сигарет, трав'яних виробів для куріння у приміщеннях та на території. Навчальних закладів, закладів охорони здоров'я, спортивних, фізкультурно-оздоровчих споруд, закладів громадського харчування, готелів та аналогічних засобів розміщення громадян, гуртожитках, місцях культурного призначення, в органах місцевого самоврядування та державної влади, звичайно. Також під забороною аеропорти, вокзали, станції, зупинки громадського транспорту, звичайно, громадський сам транспорт. Також ліфти, таксофони, підземні переходи, таксі, місця загального користування житлових будинків, ну, звичайно, дитячі майданчики. Дійсно, місць багато, а там, де дозволено, чи є такі місця? То дозволено. Значить, відповідно до нашого законодавства, адміністрації аеропортів дозволено створювати спеціальні місця для куріння, загальна площа яких не перевищує 5% загальної площі приміщення аеропорту. І за умови, якщо це відокремлене місце, да, обладнане витяжною вентиляцією. Що стосується всього іншого, то ці місця не повинні входити до переліку заборонених. Ага, зрозуміло, дякую. Ну, видів електронних сигарет зараз, як ми знаємо, дуже багато. От хочеться, щоб перелічили, наголосили саме всі ті, яких стосуються заборони. І чи заборонено рідини до електронних сигарет, Айкос, Гло теж під забороною? Так, набули чинності 11 липня зміни. І відповідно до цих змін забороняється продаж рідин до електронних сигарет з нікотином або без нікотину, які мають характерний смак або аромат, тобто містять імітацію солодощів, фруктів, будь-чого, містять смако-ароматичні добавки. Далі, мають добавки вітаміни та інші псевдокорисні добавки. Містять кофеїн, таурин та інші енергетичні добавки. Містять добавки, які змінюють колір диму.
Також об'єм контейнерів не має перевищувати 10 мл, об'єм заправних контейнерів. Об'єм одноразових електронних сигарет та картриджів одноразових не повинен перевищувати 2 мл. Далі, вміст нікотину не повинен бути більше, ніж 20 мг на 1 мл. Так, що стосується тютюнових виробів, то вони заборонені з такими добавками. Також вітаміни та інші псевдокорисні добавки, кофеїн, таурин та інші енергетичні добавки, добавки, які змінюють колір диму, колір викидів, а також добавки, які полегшують вдихання диму або засвоєння нікотину. Це що стосується тютюнових виробів, що стосується сигарет та тютюну до самокруток. Також вони не повинні бути з характерним запахом та смаком. Фільтр, папір або капсула не повинні містити тютюн або нікотин. І смако-ароматичні добавки не повинні міститись ні у яких компонентах. Тобто фільтр, папір, упаковка, капсула не повинні їх містити, а також мати будь-які технічні характеристики, які змінюють інтенсивність диму або дозволяють змінювати смак сигарет. Відповідальність за порушення вказаних вище вимог передбачає штраф у розмірі 20 тисяч гривень, а в разі повторного протягом року порушення – 50 тисяч гривень. Так. Ну, достатньо така суттєва сума, так? Пані Ліно, а що стосується продажу ось цього всього, що ви перелічили, це теж під забороною? Як це контролюється? Продаж під забороною тільки тих, які не відповідають зазначеним вимогам. І під офіційною забороною є, наскільки відомо, і реклама тютюнових виробів та електронних сигарет. Саме сьогодні так набувають чинності ці зміни. Так, реклама, заборонена реклама та стимулювання продажу тютюнових виробів, знаків для товарів і послуг, інших об'єктів права інтелектуальної власності, що стосується тютюнових виробів. Також до цих заборони ці стосуються також пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, електронних сигарет, заправних контейнерів та рідин до них. Давайте нагадаємо про всі види відповідальності і штрафів для тих, хто продає, хто купує і тих, хто виробляє, рекламує. Так. За порушення вимог щодо здійснення діяльності, пов'язаної з виробництвом, оптовою та роздрібною торгівлею, експортом і імпортом тютюнових виробів, електронних сигарет, заправних контейнерів, що використовуються в електронних сигаретах, а також маркування, передбачена штрафна санкція у розмірі 20 тисяч гривень. У разі повторного протягом року порушення – 50 тисяч гривень. Так, за розміщення попільничок, куріння, вживання, використання тютюнових виробів, пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання, електронних сигарет, кальянів у закладах ресторанного господарства передбачена відповідальність у розмірі 3 тисяч гривень, у разі повторного порушення 15 тисяч гривень. Для інших суб'єктів господарювання ця штрафна санкція складає 1 тисячу гривень, у разі повторного порушення – 10 тисяч гривень. Також щодо реклами та стимулювання продажу, то 30 тисяч гривень, у разі повторного протягом року порушення – 50 тисяч гривень. Далі, продаж неповнолітнім. Зараз передбачена штрафна санкція у розмірі 60 неоподаткованих мінімумів доходів громадян у разі першого порушення. У разі повторного порушення ця санкція вже складає 600 неоподаткованих мінімумів доходів громадян. 100 разів більше, так? Так. А от чи заборонено виробництво електронних сигарет та рідин до них, і чи правда, що дозволено для експорту це?
Так, звичайно, це виключення. Заборонено виробництво сигарет, які мають смако-ароматичні добавки. Дозволено їх виробництво тільки для експорту. Це виключення єдине з цього. Так. Дякую. Пані Ліно, якщо точки продажу не встигли до сьогоднішнього дня реалізувати електронки, рідини до них, чи є якісь ще дозвільні терміни для них? Так, хоча нове законодавство набрало чинності 11 липня 2023 року, законодавці визначили, що тютюнові вироби, які електронні сигарети, рідини, що використовуються в електронних сигаретах, а також пристрої для споживання тютюнових виробів без їх згоряння, які введені в обіг до набрання чинності норм цього закону, залишаються в обігу до повної реалізації, але не пізніше терміну придатності та не більше, ніж 12 місяців з дня набрання чинності норм цього закону. Тобто у підприємців був ще рік для того, щоб допродати залишки своєї продукції. А, звичайно, сьогодні вже вступають в дію штрафні санкції, саме сьогодні, 11 липня. Ті, хто ще продає, від сьогодні може бути оштрафований. Так, звичайно, так. І з квітня 23-го року відновлено контроль за дотриманням антитютюнового законодавства. Пані Ліно, як саме це відбувається у Дніпропетровській області? Обишіть сам процес. Наразі контроль відбувається зараз шляхом проведення позапланових заходів державного нагляду на предмет дотримання суб'єктами господарювання норм антитютюнового законодавства. Управління має змогу розглядати наразі скарги та заяви від споживачів щодо випадків куріння чи вживання, використання тютюнових виробів, електронних сигарет, пристроїв для нагрівання тютюнових виробів без їх згорання у місцях, у яких це заборонено, а також ми можемо приймати скарги, які стосуються реклами та стимулювання продажу тютюнових виробів, пристроїв для нагрівання тютюнових виробів без їх згорання, електронних сигарет та рідин до них. Так. Дякую. На сьогодні хочеться дізнатися, які результати ви маєте цієї роботи, що було вже зроблено, щоб мали за приклад. Так, на теперішній час в управлінні на розгляді знаходиться 11 заяв скарг від споживачів щодо реклами та стимулювання продажу тютюнових виробів та пристроїв для споживання тютюнових виробів без їх згорання. Наразі тривають перевірки проведення заходів державного нагляду. Зараз можу вам повідомити, що у всіх суб'єктів господарювання, у яких до цього часу проведені відповідні заходи, порушення законодавства зафіксовані. Тому випадки порушення норм закону є, і суб'єкти господарювання будуть притягнуті до відповідальності шляхом накладення штрафних санкцій. Дякую. Пані Ліно, куди, як та у яких випадках громадяни можуть звертатись, скаржитись до Держпродспоживслужби? Так, ми чекаємо усіх громадян, якщо порушено ваше право на бездимне середовище, якщо ви помітили рекламу або стимулювання продажів тютюнових виробів, електронних сигарет, то ми вас чекаємо у головному управлінні Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Звернутися до нас ви можете у такий спосіб, ви можете залишити, заповнити форму на офіційному сайті головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області. Можете направити своє звернення, скаргу звичайною поштою на електронну адресу вулиця Філософська, 39А. А можете особисто завітати до нас до головного управління і залишити свою скаргу. Дякую. Давайте підсумуємо, що ж сьогодні конкретно від сьогодні змінилося і що контролюватиметься особливо? Змінилося
саме те, що закінчився термін реалізації, термін продажу електронних сигарет зі смако-ароматичними добавками, заправних контейнерів та рідин до них. Вони всі підпадають під штрафні санкції від сьогодні. Також приділено особливу увагу рекламі та стимулюванню продажу тютюнових виробів, пристроїв для нагрівання тютюну, електронних сигарет та рідин до них та контейнерів, заправних контейнерів. Так, тому варто звернути увагу на ці законодавчі зміни. Дякую. Нагадую, ми сьогодні говорили про паління електронних сигарет, засобів нагрівання, яке від сьогодні заборонено. В гостях нашої студії була виконуюча обов'язки начальника управління захисту прав споживачів та контролю за регульованими цінами головного управління Держпродспоживслужби в Дніпропетровській області Ліна Хоменко. Дякую, що завітали. Дякую. Для вас працювала Тетяна Кир'янова. Дивіться нас онлайн на сторінці у Facebook open.tv/відкритий та читати на сайті open.tv/media. Нагадую, телефон прес-центру 068 1234 854. До зустрічі в ефірі.